В соціальних мережах активно обговорювалась тема закриття Херсонського хосписа. Цей заклад був створений для людей з тяжкими невиліковними хворобами. Хоспіс належить до комунальної власності Херсонської обласної ради. Ситуацію щодо закриття даного медичного закладу прокоментував голова обласної ради Олександр Самойленко. Ми повинні розуміти, будівля, в якій воно знаходиться, вона побудована ще 20-ті роки минулого століття. За цей час таких суттєвих реорганізацій, ремонтів і всього там не відбувалося. Умови знаходження там дуже погані. Всі працюючі в хосписі, я маю на увазі персонал, який працює безпосередньо з хворими, вони всі збережуть свої посади, всі вони будуть переведені в заклад, який буде надавати послуг. А вже минулого тижня на засіданні комісії з питань об'єктів управління комунальної власності було прийнято рішення щодо реорганізації шляхом ліквідації Херсонського хосписа. Враховувалися вимоги НСЗУ, враховувалося поточне фінансування закладу, враховувалися умови утримання. Вивчалися також законодавчі норми, які дозволяють нам це зробити. За результатами цієї роботи було прийнято рішення щодо переведення всіх пацієнтів, а також всього медперсоналу, окрім адміністративного, до Херсонського госпіталю ветеранів війни. Паліативна допомога – одна з найпроблемніших сфер в медицині. Як сказав директор госпіталю інвалідів та ветеранів війни Валерій Тимошенко, вони давно практикують паліативну допомогу. І на сьогодні вже готові до приєднання хоспісу. Потужності госпіталю дозволяють і збільшити кількість прийому паліативних хворих. В разі прийняття Херсонською обласною радою рішення щодо приєднання хоспісу до нашого закладу, ми як мінімум виділяємо окреме приміщення, яке повністю укомплектовано функціональними ліжками з протипроложними матрасами. Ми зможемо максимально, будемо намагатися укомплектувати медичний персонал даного закладу, які також мають уже досвід уходу за такими пацієнтами, і вони нам, звичайно, вони нам будуть в пригоді. Практика приєднання хоспісів до інших медустанов поширена в Україні та є позитивним досвідом, оскільки в результаті приєднання покращується якість надання паліативної допомоги та економляться бюджетні кошти.